Кожен рік дивує нас різними подіями, і 2018-й не виняток. Проте іноді вони відверто жахливі. Здається, таке можна побачити тільки в кіно. У цьому випуску програми ми згадаємо дивовижні історії цього року та розповімо, як вони завершилися. На початку року до редакції звернувся чоловік, просив про допомогу та висвітлення його проблеми. У 30-летнего одессита Дмитрия Трифонова ювенильная форма болезни Паркинсона. Он не может контролировать свое тело, и его состояние с каждым днем ухудшается. Нестерпні симптоми міг зняти тільки нейростимулятор. Це сучасний хірургічний імплантний пристрій. Його ціна 600 тисяч гривень здавалася Дмитру недосяжною. До 17 років хлопець був абсолютно здоровим. Однак, коли батьки потрапили в серйозну аварію, юнак переніс сильний стрес. Він довго не знав, чи живі його рідні. Переніс стрес сильний, і от це от воно почав, от ці движення. І плюс в цей момент я поступав в технікум. І ще екзамени туди, ну, нерви, це все. І, виходить, ну, здала нервна система. Після цього Дмитро вже не міг спокійно жити. Спочатку у нього тряслася одна рука, потім інша. Далі почало судомити все тіло. Лікарі призначили нові обстеження. Діагноз ніяк не могли встановити. Вони їздили к врачам, це і традиційна, і нетрадиційна медицина. Вони об'їздили всяких целителей, і китайських, і іглоукалування всякі. Здавалося, що треба заспокоїтися та жити далі. Але кожен день перетворювався на нестерпні страждання. Я просто устав від лікарів. От цих кожен рік треба було по два, по три рази лежати, доказувати кому-то що-то. У кожної лікарні свій діагноз. Зрештою, Дмитрові поставили страшний діагноз – ювенільний паркінсонізм. Чоловік не міг спати, їсти. Посеред ночі він вставав та пив пігулки, але згодом вони перестали діяти. Звернення до нас було його останньою надією. Ну, я приїхав в Одесу. Давай обзванювати всі благотворительні фонди міста Одеси. В чому був везде відказ? І я позвонив на 7-й канал. Поговорил, ну, с репортером вашим, ее зовут Елена Ионова, и получается, она мне сказала, что она мне поможет, и она нашла мне благотворительный фонд. Благодійний фонд почав збирати гроші на нейростимулятор, проте згодом знайшлася добра людина, яка закрила всю суму, що залишалася. Операцію провели в Києві. Ми попросили наших столичних колег поспілкуватися там із Дмитром. На цьому відео наш герой робить те, що раніше не міг. Тримає склянку води. Вот такой складной ефект, видите, идет. Вот это складной, когда я раньше не мог держать в левой руке даже и воду, и нифига не мог держать. Вот смотрите, как меня шатало, и как со мной это еще не при включенном этом нейростимуляторе. Операція була складною. Українським хірургам допомагав професор із Германії. Дмитрія встановили, по моєму мненню, одною з найкращих, яка на сьогоднішній день представлена в світі. Особливістю цієї системи є те, що можна з допомогою програматора задавати параметри стимуляції і можна формувати вот это даже поле стимуляції не однородная, а разные структуры, чтобы с одной стороны максимально достичь эффекта, и с другой стороны устранить вероятность каких-то побочных эффектов от этой нейростимуляции.
именно возле этой стены он ее расстреливал. Вот он стоял на кухне, а она убегала от него. В це важко повірити, але саме в цій квартирі Віоріку розстрілював власний чоловік. Дівчина згадує ці жахливі події, немов вони були вчора. І смотрю, поки він заряджає ружьо, я попиталась вибіжати. Вибіжати, добіжала до з кухні в коридор. Добігаю в коридор, він мене хватає за волосся, тягне обратно і валить, ну, на кухню обратно і валить мене на пол. І в цей момент, виходить, я встаю, а він з ружьем. Я опять вибігать, ну, у нас виходить розстояння, ну, вот так вот, ну, близько дуже. Я вибігати, а он один вистріл мені в спину. Ну, виходить, у мене два вистріли. Один в праву ягодицю, правий бок, потім лівий під ребро. І я повернулась на нього, смотрю, а він целиться мені в живот. І от цей вистріл, це був останній, я упала. Дівчину врятувала приватна охорона, яка вчасно прибула на місце. Я виглянула зверху, Віріка лежала, істікаючого тут кров'ю. И пыталась ползти еще даже. Они хотели его достать с квартиры, чтобы он открыл дверь. Он там заблокировался. На все уговоры, естественно, он дверь не открывал. Квартира была схожа на криваве поле бою. Страшне видовище. Сусіди та близькі намагалися зрозуміти, чому сталася ця трагедія. Ніхто й повірити не міг у таку жорстокість чоловіка. Следователи нашли записку, с которой он пришел, уже написано, где он сказал, я убью ее, а потом убью себя. И начал там ее обвинять в своей смерти. Зараз можна тільки здогадуватися, що керувало Робертом у той момент. Але час назад уже не повернеш. Почалися суди, які тривали майже 4 роки. Ми неодноразово приїжджали на слухання і бачили, як важко було Віоріці. Їй доводилося знову і знову доводити, що це чоловік у неї стріляв. А не вона сама це собі заподіяла. Вона украла мені ружьо. Ну, хотіла я покончити з собою. Понимаете, ні? Ви хотіли покончити? Покончити з собою. А чому? Тот момент, а? Чому? Ну, возраст, состояние у мене таке психічне состояние, понимаете? Так ружьо вибрали? Вона украла, я прийшов за ружьем. Ну, стычка, а так рассказывай. Сама себе нанесла? Да нет, не сама. Я в состоянии просто давила. Я же... Я, наверное, кто так. Ну, неумышленный этот. Это неумышленный был выстрел. Судді змінювалися. Засідання переносилися. Здавалося, що це ніколи не скінчиться. Да, это был действующий адвокат. И у этого человека много связей, в том числе и судді, и, то есть в друзьях и так далее, в кумовьях. Зрештою, судді ухвалили рішення. Чоловік 10 років проведе за ґратами. Я буду, наверное, по гроб житті вам благодарна, тому що, прежде всего, ви мене підтримували в цьому всьому. Тому що були моменти, коли від мене відказувались всі, не вірили мені. А ви мені повірили, і ви пішли зі мною. І я не знаю процентів, наверное, чтобы никого не обидеть, процентов 80 это только потому, что вы присутствовали, только потому, что вы мне помогали в этом, потому что вы освещали мою ситуацию. Если бы вы не присутствовали, вы бы просто отпустили. Були історії, з якими ми виїжджали на центральні телеканали, аби надати їм більшого розголосу. Колега журналістка із Одеси Єлена Іонова, розкажіть, удалось ли вам вияснити, родственники дійсно подавали в поліцію, заявляли о пропажі? Ми неодноразово знімали програми про зниклих людей, а також самі брали участь у пошуках і допомагали волонтерам. Ми були в різних куточках міста і ставали свідками того, як знаходилися підлітки. Як вона виглядає зараз? Вона покрасила білий цвіт. Була в красній кепці, вона все время так гуляє. Ось вона, ні? Так, ось вона.
Окрім дітей, на наших очах відшукували і літніх людей, які блукали декілька днів без пам'яті і не розуміли, хто вони і звідки. Ви дивіться. Здравствуйте. Як ти себе чувствуєш? Плохо, ребята. Я думала, він вже вчив. Він лежав, так і забрав. Ми вас іскали, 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 іскали. І таких історій безліч. 16 травня на трасі Одеса-Київ сталася страшна ДТП. На повороті в село Нерубайське збили дівчину. Майже 3 місяці вона лежала в комі. А коли вийшла з неї, не могла ні розмовляти, ні писати. Волонтери просили допомогти впізнати невідомого. Ми всячески пытались установить личность, ездили везде, где можно, фотографии показывали во всех прилегающих селах, по дорогам, всякие заправки подъезжали, уточняли, не знает ли кто-то ее, может, видел где-то, когда-то, ну, хоть какие-то данные. К сожалению, никаких данных не было. Мы выехали на место ДТП. Там опитали усіх свідків, яких могли знайти. Этот водитель, он хотел ее объехать, хотел дать ей дорогу. И, в принципе, она, видно, или испугалась, пошатнулась, или что. Он ее не сбивал. Она ударилась об заднюю машину. Он ей давал проехать, он даже неправильно повернул сюда на Нерубайске. И расстояние вот как на полдороги. Я ж видела это все. У кожного своя думка, і кожен цю історію із загадковою дівчиною бачить під своїм кутом. Ніхто не бачив, що вона з ким приїхала сюди. Ну, просто вони, ми думали, що вона взагалі з села, откуда-то, откуда. А потім вже почали виясняти, що от ці там стоять, ці, які водителі, там, вони говорять, що типу, вона переходила дорогу, на, в магазин собрався. А тут вона ні з ким не сиділа, і я точно знаю, що вона водителем ні з яким не приїхала. Тоді нам здавалося, що це щось фантастичне. Ми не розуміли, як молода дівчина стільки часу може лежати в лікарні, і її ніхто не шукає. Лікарі також були шоковані. Ну, у нас бувають неізвісні, але настільки длительного не було ніколи. То есть обычно это там, ну, там 3-5-7 дней максимум, все равно какие-то родственники находятся, кто-то ищет, кто-то ходит, спрашивает. Ну, в данном случае, не знаю, может быть, не из этого региона. Зрештою, ми вирішили взяти ініціативу у свої руки і попросили в лікарів дозволу обшукати речі потерпілої. Это сумочка. Что в ней было? Это что, без понятия, я даже не знаю, расческа. Это платье или что это? Ну, вы эти вещи не будете? Нет, забирать. Я не забираю. Нет, они не остаются здесь, да, но бумагу вы мне мою отдадите, потому что это все вы сняли. Вот такие вот штаны. Такие кроссовочки. Все знайдене сфотографували та надіслали волонтерам. Потім оглянули ще одну сумку. Наша наполегливість дала результат. Завдяки активним пошукам волонтерів, родичі потерпілої знайшлися. Про долю дівчини можна розповідати довго. Але найголовніше, що ми дізналися, звуть її Інна, їй 25 років. Близькі забрали її на реабілітацію додому в Черкаську область. Ми телефонуємо Валентині Вікторовні, це тітка Інни. Хочемо дізнатися, як почувається наша героїня. Коли жінка почула нас, почала щиро дякувати. Відгукнувся на просьбу врачей і волонтерів, щоб помогли нам, що вона, як то кажуть, спасли. Як вона майже 2,5 місяці в комі була, то це знаєте, що це таке. Цей рік допоміг нам зрозуміти, що можливо все, якщо люди об'єднуються.